Починаємо похід на гору Айзенхут. 2456 метрів, наскільки я пригадую. Має бути цікаво. 1000 метрів набору. Вперед, палки готові. Там глибоко? Ні, тут можна стати. Ось це Айзенхут. Йдемо туди. Перепад невеликий. Всього 1100 метрів. Розказуй. А тут є що йти. Всього 1100, то небагато. Та небагато, але бачиш. Ну така горочка, і ми йдемо якраз отуди. І знову Можна гору. туди. Так, вже 1950 метрів. Почався нарешті підйомчик. Жестя, каже Маркіян. Нам ще 475 метрів і 1 кілометр вверх.
Так, тут дві тески зібралися. Вже вилізли на 2265. Як тобі йдеться? Нормально, з паузами супер. Віддихався і пішов далі. Так. У нас тут є один учасник нашого походу, який нас доганяє. Ще відомий як Міхаель Шумахер. Бо їздить швидко. В гори ми долітаємо, не доїжджаємо. Так. Але йде впевнено, рухається чітко. Головне впевненість в собі. Так. І не стояти. І ми впевнені, що саме ми вийдемо сьогодні на Айзенхут. Звичайно. Там видно якусь вершинку зі снігом навіть. Так, там капець. Може ще буде видно згори таке. Ну, подивимося. 2430 метрів. Ось тут ідеальне місце для намету. Полога, можна розставити його і милуватися таким гарним краєвидом. Краса. Йдемо по хребту далі. Є! Ми вилізли на вершину. І тут навіть не холодно. Скільки тут метрів? 2641 чи 2660. Трошки вітер дує, але з капюшоном якраз добре. Хто має обтікаючу голову, то там взагалі не страшно. Аеродинамічну зачіску. 1957 рік цей хрест поставив. Так і стоїть. Ти бачиш, як його зробили? Його скрутили з кількох частин, напевно, щоб всіх, хто ніс, могли розподілити вагу, бо дуже багато болтів, з'єднань. Напевно, на горбі несли. Зараз будемо їсти канапочки. Краєвиди і булочка. Мольцать. А, да, що? Так. Але там підйомник щось 300 метрів. 400.
ми тим часом спускаємося вже вниз. На тому похід завершено. Нам ще йти десь годинку, напевно, можливо менше. Йдемо до машини і їдемо додому. Дякую, що були з нами.